В той час, коли ми боролись за свободу слова, Володимир Путін боровся за свободу брехні. Мені спало на думку, коли Путін публічно заявив про те, що Геббельс взагалі був не дурна людина. Ви пригадуєте це відео? І він не просто про це заявив, він це зробив. Боротьба за уми. Це сьогодні найбільш важлива боротьба, яку проводить Росія. І питання фейк-ньюс – це не питання в тому, чи Росія може довести іншу позицію. Ні. Згадайте, як вони поступили по MH17, коли саме з російського бука, російське керованою російською армією військові, збили рейс MH17. Вони наплодили світ сотнями різних версій. Хто це зробив? До речі, через такий чудовий канал RT – і, наприклад, мої американські друзі, яких я маю багато, ніколи не знали, від мене вперше дізналися, що RT – це Russia Today. Думаю, що це один з якихось каналів, який, в принципі, в загальнодоступному вжитку. Так от, мета Росії була не донести свою позицію, а підірвати взагалі довіру до будь-якої інформації. Тепер ми приходимо в Україні до президентських і парламентських виборів. Уявляєте, сотні тисяч фабрик тролів, згенерованих в Росію і спонсорованих Російською Федерацією, уже сьогодні готують інформаційний контент. Інформаційний контент, і пан посол Ващук дуже правильно сказав, інформаційний контент, який спрямований на негатив. Чому? Тому що їхні психологи працюють і кажуть, будь-яка позитивна інформація продається в 10 разів важче, ніж брехня і дезінформація. Так влаштована людина. І зараз ми заходимо в парламентську і президентську кампанію, де Росія буде боротися проти української демократії так само, як вона боролася проти єдності Європейського Союзу при Брекзиті, так само, як вона впливала на референдум в Нідерландах, так само, як вона брехала по російській військовій агресії в Криму, Донецьку і Луганську, так само, як вона намагалась підірвати вибори в Німеччині, Франції і Сполучених Штатах Америки. Тільки Сполучені Штати Америки територіально трошки далі від України. А для російського президента Путіна Україна, як він десятки раз заявляв, є ключовою сферою його інтересів. Тому це війна за уми людей, і це велика геополітична війна, яку ми не маємо права програти. Що в цій війні зараз є основне? От ми з чим всі з вами живемо? Смартфоном. Наш світ – це смартфон. Вони нас на цьому підцепили. Це не телевізор. Телевізор важко з собою кожен день носити. І газети також уже відійшли в минуле. Що ми бачимо у смартфоні? Це поток інформації і соціальні мережі, які через створену машиною Росії стали елементом розповсюдження найбільш дикої брехні. І тут зараз лежить все в площині того, що, наприклад, така платформа як Facebook, і там були congressional hearings in the United States, вона повинна виконувати свою функцію, в тому числі і соціальну функцію, знищувати брехню, знищувати ботів і дати чіткий механізм спростування і знищення і ліквідації неправдивої інформації. Twitter – it's okay. Да? Те саме стосується і будь-яких новинних сайтів. Новинних сайтів, які зобов'язані задля власної репутації і задля збереження нашої держави. Підкреслюю, для збереження держави. Чітко вийти самі з ініціативи і сказати, будь-хто, хто розповсюджує неправдиву інформацію, по-перше, повинен нести юридичну відповідальність, а по-друге, ми блокуємо цю інформацію негайно. Тому що ви розумієте, якщо ми запропонуємо механізм зняття інформації, наприклад, через 24 години, 78, чи ще якийсь період часу, too late, надто пізно. Блокування брехливої і неправдивої інформації повинно відбуватись негайно. І тут соціальні платформи, і медіаринок повинен бути сам в першу чергу зацікавлений в власній репутації,
в донесенні правди і в захисті справжньої свободи слова проти свободи брехні.